У агрофірмі імені Гагаріна старт весняно-польовим роботам дали ще на початку березня. Розпочали тут з підживлення озимої пшениці, яка у господарстві займає площу в 1000 гектарів. Підживили посіви у декілька етапів, після чого провели комплекс робіт по прикриттю вологи. Перезимувала пшениця без суттєвих втрат і зараз знаходиться у доброму стані, говорить головний агроном Петро Швець. Закінчили гагарінці і боронування зябу на площі більше 2000 гектарів і з 2 квітня розпочали посів ячменю. Ячмінь ми традиційно сіємо як підпокровну культуру, тому що в господарстві є тваринництво, і підсіваємо ми під ячмінь багаторічні трави, ну, в цьому році люцерна. Ячмінь ми минулий рік сіяли еліто, геліос. В цьому році перша репродукція, тобто насіння свого врожаю. І також будемо сіяти люцерну веселка, теж перша репродукція, яку ми закупили у Черкаській області. У планах господарства посіяти у цьому році соняшника на площі 600-700 гектарів і більше 1000 гектарів кукурудзи для заготівлі кормів для тваринницького комплексу. 30 гектарів відвели і під посів однорічних трав. Зараз же проводяться роботи з підживлення і боронування люцерни. Ми сьогодні проводимо підживлення багаторічних трав, вносимо 100 кілограмів фізичної ваги аміачної селітри і зразу слідки прикриваємо, боронуємо багаторічні трави, тобто ми є заробка мінеральних добрив і також даємо доступ воздуха до багаторічних трав, щоб було швидше і краще відростання. До комплексу весняно-польових робіт у агрофірмі підготувалися заздалегідь, у повному обсязі закупили насіння, добрива і відремонтували техніку. Сподіваються вкластися у стислі агротехнічні строки і на прихильність матінки природи. Будемо надіятися на благополучну весну, на тепле дощове літо і отримаємо максимальний урожай.